На Миколаївщині сталася аварія, є загиблі. Ймовірне зловживання службовим становищем головою центрального району. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Четвертого серпня близько 12:30 на 197-му кілометрі дороги Миколаїв-Благовіщенське біля села Новопетрівське зіткнулися автомобілі «Шкода Октавія» і «Опель Вектра». Про це повідомили у відділі комунікації поліції Миколаївській області. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 59-річний водій «Опель Вектра» від отриманих травм загинув на місці. Пасажирки обох автівок віком 54 та 47 років госпіталізовані. Прокуратурою розглядається справа відносно зловживання службовим становищем Олександром Березою. Приводом для позову стало нібито зловживання владою та агітація головою адміністрації центрального району за одного з кандидатів на виборах до Верховної Ради. У центральному районі Миколаєва напередодні парламентських виборів з'явились нові лавочки. На них надпис «Сан Санич» – ім'я одного з кандидатів депутати Верховної Ради по 129-му виборчому округу. Телефоном депутат Верховної Ради України 8-го скликання Олександр Жолобецький говорить. Городського бюджету не потрачено ні ті лавочки, ні одна копійки. З міського бюджету на ці лавочки не було виділено ні копійки. Це субвенція з держави на соціально-економічний розвиток. Тому на кожну лавочку є збір в оригіналі підписів людей, які хотіли саме в тому місці саме таку лавочку. Люди просили те, що просили, ми зробили. Не знаю, мені здається, нормальні лавочки. Насправді, в нас ще є по тому велике замовлення, але, напевно, вже будемо інші ставити. Микола Єремчук – мешканець будинку, біля якого встановили лавку «Сан Санич». Чоловік каже, ніхто ніяких підписів не збирав, лавки не просив. Абсолютно мене ніколи в житті ніхто не питав. Поставили і поставили. Іду, дивлюсь біля під'їзду. Ну і Бог з ним, стоїть, хай стоїть. Я на них не сиджу. Член виконкому Миколаївської міської ради Володимир Тимошин говорить, голова центрального району Олександр Береза, встановлюючи лавки в такому вигляді, порушив закон. Голова центральної районної адміністрації Береза фактично є довіреною особою Жолобецького і напередодні виборів і після виборів фактично виконує його вказівки. Я думаю, що це неприпустимо, бо якщо і Жолобецький має якесь відношення до субвенцій, які не дійшли до міста, надійшли. Але виготовляти зазначені скамейки з написом «Сан Санич», думаю, що це неприпустимо. Директорка департаменту фінансів Миколаївської міської ради Віра Святелик говорить, у затвердженому порядку використання грошей є поправки щодо придбаних за субвенції об'єктів. Усі наші депутати надають цільові кошти. Це цільові кошти на кожен об'єкт. У цьому році постанова номер 106, вона розподіляється порядок, визначений порядок для розподілу цієї субвенції. І у цій постанові у цьому році є такий пункт 6.1, яким написано, що так дійсно можлива ідентифікація у виді наклеїк чи інформаційних табличок на ті об'єкти, котрі були виділені з державного бюджету місцевим бюджетом. На сайті «Прозоро» вказано, на проспект Героїв України та провулок Парусний адміністрація центрального району замовила 24 лавочки. По проспекту Центральному, вулиці Адміральській, Колодязній, Чкалова та Фалеєвській – ще 25 на суму 195 тисяч гривень. Послуги надає фірма, якій один рік – «Сансет Авто». Директор товариства з обмеженою відповідальністю Юрій Андрієв на зв'язок не виходить. На сайті «Прозоро» вказано, оплата здійснена 11 червня і 4 липня. Голова адміністрації центрального району Олександр Береза без інформаційного запиту ситуацію не коментує. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини.